Олія, крупи, вода, засоби гігієни – це тільки маленька частина того, що приносять небайдужі до волонтерського центру у Тячеві. Активність дуже висока, люди допомагають розгружати, сортувати, загружати бусики, які і приїжджають, і від'їжджають. Діти, підлітки, школярі, учні ліцею нашого Тячівського дуже активність проявили високу. Всіх об'єднало одне – війна і бажання допомогти нашій армії, захисникам та переселенцям. Приносять продукти, є спальники, є каремати, потреба. І давайте так, від потреби. Є потреба у спальниках, у карематах. Станом на зараз вдалося зібрати чимало харчових продуктів. У списку також одяг, подушки, ковдри. Люди несуть усе, що можуть. Це є засоби гігієни, це є одяг, це є подушки, одіяла, простирадла, білизна. Звертаються буквально біженці. Переселенці в центр, то ми надаємо їм все необхідне, що вони потребують. Волонтери кажуть, дуже цінно, що в такий час люди неабияк об'єднуються. Дуже радуємося тому, що багато мешканців виявили бажання допомагати, приходять буквально щодня, заявляються про те, що вони мають бажання розвантажувати, допомагати щодо розфасовування, комплектування і тому інше. Навіть працюють не тільки в цей визначений час з 9 до 18, а і відповідно в той час, коли прибуває гуманітарна допомога, то вони всі приходять і допомагають, і спільно так от працюють. Допомагають у Тячівській громаді військовим, теробороні та переселенцям. Спільними зусиллями вдасться здолати ворога.